маємо сьогодні просто неймовірних гостей. Мені здається, що найдисциплінованіші з усіх існуючих творчих колективів, думаю, вони не зрозуміють нас 100%. Четвертий рік відкриваємо всеукраїнський 9-й. Ну, зрозумієте чому? 9-й всеукраїнський фестиваль «Лемківська писанка». Четвертий рік відкриваємо в Українському католицькому університеті. Але, ну, хто пам'ятає, хто у нас був цих 4 роки, то точно пам'ятає, що такого у нас не було. Я, направду, переповнений емоціями. Але для початку нашої праці, такої, я надіюся, гарної, творчої праці, просимо розпочати, поблагословити нашу працю господаря цього прекрасного приміщення, отця Романа Завійського, декана філософсько-богословського факультету, в стіни якого ми знаходимося. Прошу вас, Романе. Слава Ісусу Христу! Дорогі батьки, дорогі дітки, дорогі гості і головне організатори, співорганізатори сьогоднішнього заходу. Вже котрий рік поспіль ми дуже раді гостити тут на стінах філософсько-богословського факультету, на фестиваль Лемківської писанки. Я хочу вас усіх привітати від імені нашого президента Владики Бориса Гудзика, від імені отця ректора, отця Богдана Праха, ректора Українського католицького університету, від себе особисто, як декан філософсько-богословського факультету тут у нас на факультеті. Я знаю, що діточки дуже хвилюються, я бачу, що вони вже готові співати нам, розважити нас, але я хочу лише маленьку хвильку вашої уваги. Якщо ви піднімете ваші голівки, що ви бачите згори? Небо! А чи ви часто буваєте в таких будівлях, де, подивившись на гору, одразу видно небо? Ні! А як ви думаєте, чому в католицькому університеті, піднявши голову, видно небо? Чому? Тут Бог. А як ми найкраще можемо сказати простими словами, хто є Бог? Бачите, якщо тут прозорий дах, значить Бог – це світло. Світло, так? Бог – світло, Бог – любов і краса. І про красу сьогоднішній фестиваль. Писанка – це краса. Я не буду більше забирати вашої уваги. Я також щиро вітаю всіх діточок. Вони вже, бачите, трошки веселіші. Так що з радістю передаю слово панові Андрієві для продовження програми. Дякую, дуже дякую, Романе. Такий, скажімо, педагогічний такий гарний початок нашої програми. Ми трошки, дорогі наші учасники і гості, все-таки перебудували нашу програму, перебудували, щоб все-таки було комфортніше нашим найціннішим гостям. Я маю на увазі ось ці, скажімо так, майбутнє нашої нації, без сумніву, майбутнє нашого університету, я так думаю, і, я думаю, можливо, філософсько-богословського факультету. Є така надія, що за якийсь час ми ці обличчя, які змужніють і виростуть, побачимо тут в якості студентів. І, власне, що всім стало зрозуміло, хто це сьогодні в нас в гостях. Це молодший хор хорової школи «Дударик» імені Миколи Кацала. І з ними керують їх, вчать, ними опікуються хормейстери Соломія Веселовська, Вікторія Бей, Дар'я Корінь і концертмейстери Юлія Бортник, Оксана Кирик, Ірина Зарицька. Ми вирішили розпочати нашу роботу все-таки із виконання
чудового виконання хлопчиками творів «Україно», «Дрімко», «Жук», «Зацвіла в долині червона калина», «Було колись в Україні» і «Писанка». Я думаю, що після цього писанкувати нам буде так, як ніколи. Ні попередні 4 роки в Українському католицькому університеті, ні попередні 9 років в дитячій школі народних мистецтв. Ну, зрештою, побачимо це за результатами. Запрошуємо наш дударик. Thank you.
світлом душі освятив, яка прем'єра якої відбулася в рамках першого міжнародного українського фестивалю Західної і Північної Америки. І була на Україні представлена, як я вже сказав, на лінії фронту в Краматорську і Авдіївці. Власне, автор моновистави, почесний гість, учасник цього міжнародного фестивалю Владан Пастух. Прошу, запрошую. На голові б'ють куранти, де ж славні божі музиканти? Сьогодні кривда, завтра плата. На нині все, на потім пусто. Та ті слова ніщо для ката. Йому, аби в кишені густо. Люди, ворожий кати з диявольського роду, ти градами зорав нашу землю, посилив посіяв осколки і міни по ній. Бачиш, молодь наша пробудилась, сказала, я не потерплю, і кинулась у смертний зворобій. Брат, брату промовив, так, і ти треба, як навіть загинув на рівнім бою, повернуся ангелом із світлого неба. Дух ворожий з небес заклюю, а дасть Бог ще крила озброєні сильні, як сили й мужності дав у бою. Господь хай простить, бо ж крила невинні, що ворога нашого я і ними доб'ю. Стоявши на варті чеснових хресток, земля, на землі життя обірвалось у брата. Там Богом формується ангелів взвод в небесному війську проти дьявола. Ангел не втримався в царстві на небі, журбу приховати важку свою, а Всевишній промовив: не вбивай, не треба, пораниш любов Господню мою, не скаліч свою душу і милість. Благаю, і законів небесних моїх не поруш, прости і відпусти, так як я прощаю. Любов на землі розбуди і зворуш. Вже ангел коли до землі долетів, з миром розправив крила і ними зробив все до краплі, як Бог повелів, і від кулі ворожої прикрив.
побратим, а ворогом, який заслужив на одне перед воротами пекельних покут, ангел зустріне і на хресті розіпне, коли по волі Господній вершитиме суд. Ще з братом живим обніметься він, як колись обнімались в останньому бою праведних, гідних підніме з колін. Полюбить їх щиро, як мать свою. Ангел, ангелом в небі, молюся за всіх у раю. Ангелом, ангелом з неба стілюю душу твою. Так, Богові треба, щоб ангел з неба. Отже, після такого емоційного, натхненного, дорослого початку фестивалю, я думаю, я впевнений, що витвори сьогоднішні наші будуть особливими, будуть відрізнятися від всіх попередніх років. Запрошую творити, запрошую писати писанку і вкладати в неї ту душу, за серце та на сцені, з якими сьогодні до нас прийшли. І буквально, як то кажуть, на правах реклами. На цих стінах сьогодні ще є останній день, експонується виставка площі робіт за підсумками майстер-класів, які проводив музей Українського католицького університету разом з Центром духовної підтримки осіб з особливими потребами ЕМАУ. Вперше проводили такі майстер-класи, тут є твори друзів ЕМАУ, волонтерів і безпосередньо ті твори з музею ікони 19 століття, ікони мальовані на стіну, вищені на побутті, які були зразками для творів наших учнів. І сьогодні на цьому фестивалі ми вперше запросили центр ЕМАУ із своїми друзями взяти участь в наших майстер-класах. Вони погодилися. Цікаво, що цього, я думаю, буде якийсь добрий результат, не гірше від малювання на склі, але побачимо це через декілька годин, і з часом ці експонати, я думаю, ці писанки теж стануть доступними для огляду, зрештою будуть посвячені на Великдень, який наближається до нас. Дякую всім, запрошую до класу, до творчої праці. Дякую.
Це лемківська система писання? Так. І Бойки так само теж відкривається. Чому? Ну, не так, може, естетично, але в сенсі такими крапельними. Чи ні? Я вчуся. Так що треба мені. Ви вчитеся? Я вчуся. Ой-ой-ой, нічого собі. Я вас як фахівця питаю. Писали писанки. Я був просто заворожений вашою майстерністю філігранною. Я цікаво, власне. Це є чудові писанки. Це є, власне, ті художники, яких треба, знаєте, поважати, шанувати і вчитися від них. Це є, власне, майстри, які, знаєте, це. Подивіться на це. Подивіться на цю роботу. Подивіться, яке це прекрасне. Це писала тут людина в Україні. Ну, але ви зберігаєте все-таки потяг і навики великі. Я пишу кераміку, пишу писанки, ну, але я не є майстер, це я тільки роблю як гобі, знаєте, так що мені з приємністю, але є важне знати всі ці зори, котрих області, котрих частинок України вони є. Я багато чого зарекордоване, записане. А в Нью-Йорку чи в Чикаго існують теж школи такі писанкарства? Так, щойно закінчився тепер був майстер-клас писання писанок в Українському національному музею. І там також ми маємо людей, які поприїжджали з України, які попривозили свої звідності. Вони також пишуть писанок. Суляна Тим'як-Морчина. Я хочу, власне, чути, що ви думали. Дерево життя, гаручка приложення воду, суляне сили, в принципі, тут суди є, але чогось так залежно, які вам туди подобається.